Вітаю! На будь-яких іспитах з англійської мови, на ЗНО в тому числі, практично завжди одним із завдань є написання есе. З цієї роботи можна охарактеризувати учня, тому що вона показує не тільки рівень грамотності і свободи володіння іноземною мовою, це є і творче завдання, а значить в ньому присутнє особисте сприйняття людини, його світогляд, погляд на ті чи інші речі, його потенціал і його знання. А ще, щоб написати гарне, живе і цікаве есе, потрібен багатий словниковий запас. Можливо, саме тому багато учнів приходять в панічний жах від необхідності писати за строго відведений час розповідь на задану або вільну тему. Але, за словами великого полководця Олександра Васильовича Суворова, до речі, автора книги «Наука перемагати», щастя – це не відсутність труднощів, а наявність можливостей для їх подолання. Тому, якщо заздалегідь, як ви, розібратися у всіх правилах написання творчої роботи, прочитати приклади, потренуватися, то нічого складного в цьому завданні немає. На сьогодні я підготувала приклади на допомогу всім, хто хоче якісно підготуватись до завдання з розгорнутою відповіддю. Простіше кажучи, до твору з англійської мови. Адже для багатьох це найскладніший етап ЗНО, де не можна вгадати чи прорахувати відповідь, але можна набрати хорошу кількість балів. Тому і готуватись до нього варто ретельніше. Спочатку поговоримо про стандарт такої роботи. Хоч саме слово есе і не має прямого відношення до англійської мови, його історичні корені йдуть до Франції, але цей від твору використовується в якості перевірки знань практично у всіх навчальних закладах. Зазвичай воно має вільний стиль викладу і невеликий обсяг. Багато учнів цікавляться і запитують нас, як написати есе з англійською, тому що воно може бути включено в завдання ЗНО. Існує певний стандарт, згідно з яким необхідно виконувати творчі завдання. В цьому році в тесті буде представлено 43 завдання і дано 120 хвилин на їх виконання. Отже, есе, останнє, 43-тє завдання, пишеться приблизно за 40 хвилин, і його обсяг становить не менше 100 слів. За відведений час учень повинен прочитати, зрозуміти завдання, скласти план і викласти на папері своє творіння. До завдання надається приблизний план есе, що значно спрощує вашу роботу. Основні складові частини роботи. Перейдемо до цього пункту. Щоб результат вашої роботи перевершив всі очікування і сподобався екзаменаторам, необхідно, перш за все, уважно прочитати завдання, як ви знаєте, і зрозуміти його. Завдання в основному складається з елементів «за» і «проти» і являє собою не більше 2 пропозицій. Якщо план есе з англійської мови вже вказаний, то можна відразу приступати до написання роботи. Якщо ні, то доведеться потрудитися самостійно. Без плану писати твір проблематично, тому що він відмінно структурує ваші думки і допомагає зосередитися. Пункт плану – це є основа, ключова думка, яку потрібно потім розвинути в параграфі і більш детально описати. Есе з англійської має складатися з 3 головних частин, як ви пам'ятаєте із попередніх відео. Складається із вступу, основної частини і висновку. Поговоримо про вступ. Початок, вступ есе є дуже важливою частиною вашої роботи. Тут важливо не лити воду, а чітко і грамотно виділити ключову думку, позначити основну тему, яка більш детально буде розкрита в основній частині. Вступ в основному складається з 2, максимум 3 розгорнутих речень, які є плавним переходом до розгляду головного питання. Оскільки це є абзац, в якому ви даєте читачеві загальну уяву про тему вашого твору, та привертаєте його увагу так, щоб йому було цікаво читати далі ваш твір.
Великим плюсом буде наявність в ньому цитати англійською мовою, якогось прислів'я або думки відомої людини. Вона повинна бути лаконічною, короткою і повністю відповідати розглянутій темі. Як це зробити? Наприклад, за допомогою риторичного питання. Do we always understand each other? Простими словами, риторичне питання – це таке питання, яке не вимагає від вас відповіді. Таке питання використовується просто для того, щоб привернути увагу та спонукати вас до наступного роздуму. Наступне. За допомогою якогось цікавого чи шокуючого факту. Although water is the most common substance on earth, only 1% of it is drinkable, and 30% of people suffer from lack of it. Або інше. The 6 official languages of the United Nations are English, French, Arabic, Chinese, Russian and Spanish. І останнє. Earth is the only planet not named after a god. Гарною думкою буде використання безпосереднього звернення до читача. Have you ever thought about the effect tourism can have on an area? Або If you believe in miracle, it does happen. Також це можна зробити за допомогою цитати. I owe my life to my parents, but my good life to my teacher. Це за словами Олександра Великого. Success doesn't come to you, you go to it. Це слова Марії Колінс. Тепер поговоримо про основну частину. Теми для есе з англійської мови в основному мають на увазі розгляд одного питання з різних точок зору, висловлювання всіх «за» і «проти». Вам потрібно розглянути обидві пропозиції, аргументи до них. Не варто в есе використовувати хитромудрих, книжкових фраз, які роблять текст занадто нудним і нецікавим. Незалежно від теми, треба писати грамотною, але простою і живою англійською мовою. Це головна частина есе, тому в ній потрібно висловити точку зору, дати їй спростування чи довести її правдивість. У будь-якому випадку слід навести приклади. Оскільки твір є творчим завданням, то в ньому повинні бути висловлені власні думки і ставлення до проблеми. І нарешті перейдемо до частини «Висновок». Заключна частина есе з англійської мови – це підбиття підсумків, завершення міркувань, остаточні висновки. Вона складається, наприклад, з 2-3 пропозицій, в яких автор не тільки узагальнює свою інформацію, а й висловлює особисту думку з даного питання. Фінальна частина повинна набути логічного кінця, а не обриватися на півслові. Вступ, основна частина і висновок повинні плавно переходити від однієї частини до іншої і бути пов'язані між собою. Далі я покажу, як це робити і як зробити ваше есе з англійської цікавим та живим. Але все по порядку. Зараз до загальних рекомендацій щодо написання твору. Перш ніж починати писати свій твір, уважно прочитайте завдання, ви вже це знаєте, щоб вирішити, який саме вид твору ви збираєтесь писати. Твір слід писати в тому стилі, який відповідає вимогам завдання. Зверніть увагу на ключові слова завдання. Вони допоможуть вам зрозуміти, якого стилю дотримуватись, про що конкретно писати. Існує декілька варіантів твору розміркування і твору розповіді. Сьогодні пропоную спочатку розібратися, як написати твір розміркування, який буває таким. Твір, що висловлює особисту думку з певної теми, твір, що зважує всі переваги та недоліки певної теми, та твір, який пропонує вирішення певної проблеми. Спочатку твір, що висловлює особисту думку з певної теми. Він ще називається an opinion composition.
Такий твір є формальним за стилем. На відміну від твору, що розглядає переваги та недоліки, цей вид твору вимагає вашої особистої думки, що має бути чітко висловлена та підтримана поясненнями, доказами і прикладами. Подивіться, будь ласка, на загальний план написання opinion essay. Він складається з introduction, paragraph 1, де ви визначаєте ясно тему і вашу думку, кажучи, чому це важливо, в чому полягає ситуація. Використовуйте, будь ласка, наступні фрази «In my opinion», «to begin with». Далі «body of your composition». Параграф 2. Це 2-3 абзаци в підтримку аргументу, що дають протиставлення чи інший погляд на думку, яку ви виражали раніше. Далі йде viewpoint 1 and reason. Використовуйте такі фрази для цієї частини. I think, I suppose, I agree or I disagree. Personally, I believe that. In my view, I don't support the idea of. I don't think. I doubt. As for me, on the one hand, as an example, firstly, secondly, thirdly, for example, for instance. Далі третій параграф opposing viewpoint and reason. Для цього кращими будуть такі фрази, слова та словосполучення. However, although, at the same time, on the other hand, what is more. І зазвичай conclusion or final paragraph. Це є резюме вашої думки або інтерпретація фактів. Тут теж можна використовувати наступні слова та словосполучення. Summarize, restate, in conclusion, to sum up. Декілька правил для написання такого виду есе. Будь ласка, не використовуйте contractions. It's, використовуйте it is. Звичайно, звертайте увагу на граматику, на пунктуацію та правопис. Не забувайте, що вам потрібно написати декілька параграфів, і не забувайте про кількість слів. Їх має бути не менше 100. Пропоную ще раз подивитися на список корисних фраз і занотувати їх. Там є ще додаткові словосполучення і корисні фрази, для того, щоб у вас було декілька варіантів. Additional linking words. In spite of. In other words. In any case. In fact. As a result. Besides. According to. In addition. Finally. Anyway. А тепер найцікавіше – практика. Спочатку виконуємо декілька вправ. Подивіться, будь ласка, вправа перша пропонує вам read the following composition and fill in the blanks with a word or expression from the list. Пропоную вам прочитати і переглянути слова. Furthermore, recently, as a result, in conclusion, on the other hand. А тепер давайте прочитаємо цей варіант твору, і ви подумаєте, куди можна поставити вище згадані слова. І так. Genetic engineering brings with it more dangers than benefits and should be banned worldwide. Advances in science have demonstrated to us that things that once seemed possible only in science fiction, could become a reality. The cloning of a sheep brought the possibility of using genetic engineering to create new organs or even whole human beings, one step closer. Some people consider this to be a dangerous development and believe that all that research should be banned. Interfering with nature in this way could bring with it dangers that none of us can imagine. We have no idea how an artificially created person might behave, or indeed
how he or she might suffer. We may find ourselves in a position which we do not like, but which we are unable to reverse. Many people would say that it's not for human beings to decide what other human beings should be like. It's not only people with deep religious beliefs who feel that it's wrong. For example, for parents who choose whether their baby will be a boy or a girl, or have blue eyes or musical talent. The latest research in genetics has also opened the possibility of new treatment for many diseases, which up to now have been incurable. If it were possible to prevent a baby from developing a hereditary disease by modifying its genes, should we stop the scientists? If doctors could replace a diseased organ with a new one grown from cells, should it not be allowed? I would say that genetic engineering has the potential to be both a huge benefit and a terrible curse for humankind. To make sure that we benefit from it, it will be necessary to control it very strictly. The real challenge will be to find ways of monitoring the research that is conducted in laboratories all over the world, and to make sure that it's only used for the good of everyone. Пропоную вам зараз зупинитися, перечитати цей твір ще раз і ставити у необхідні місця необхідні слова. У вас є на це хвилинка. Далі пропоную вам перевірити відповіді. Давайте перевіримо ваші відповіді. Відповідь перша – recently, друга – as a result, третя – furthermore, четверта – on the other hand і п'ята – in conclusion. Молодці. Друге завдання. Будь ласка, подивіться на наступне завдання. In the box below, you will find some more linking words and expressions you can use to substitute for the ones used in the composition above. Can you match the words with the blanks? Прочитайте, будь ласка, другу вправу і подивіться, якими вище згаданими словами ви можете доповнити пропуски у цьому творі. Давайте перевіримо ваші відповіді. Прочитайте, будь ласка, другу вправу і подивіться, якими вище згаданими словами ви можете доповнити пропуски у цьому творі. Top sports people earn too much money nowadays. In most countries today, top sports people, footballers, tennis players, and basketball players get enormous salaries. In a week, they often earn more than ordinary people in a year. Is this really too much? I don't. The active life of a professional sports person is relatively short. They often retire when they are in their mid-30s. Many of them don't even play that long, as they often get injured, which means they have to retire early. Their salaries are very high. They are not much higher than those of other successful people in the entertainment industry. Pop singers, actors, or TV personalities whose professional careers can last for 50 years. Sport today is watched by millions of people, so it should be considered entertainment.
like the cinema or TV. I think that top sports people's high salaries are not unfair if you compare them with people doing similar jobs. Будь ласка, перечитайте самостійно і ще раз цю вправу, цей твір, і подумайте, якими словами ви можете заповнити пропуски. Перевіримо. Перше – such as. Друге – personally. Третє – think so. Четверте – firstly. П'яте – besides. Шосте – secondly. Сьоме – although. Восьме – like, such as. Дев'яте – just. І 10 to sum up. Молодці! Гадаю, всі впоралися з цією вправою. Перейдемо до вправи номер 3. Прочитайте завдання. Now read the essay and for each blank decide which two of the three given answers are right and which is wrong. Уважно прочитайте спочатку запропоновані варіанти відповідей. Перше. While, whereas, since. Друге. If, whereas, whether. Третє. Obvious, undoubtedly true, completely truth. Четверте. Even, even though, also. П'яте. Despite, nevertheless, however. Шосте. As regards, in summary, to sum up. Сьоме. On the contrary, opposite, on the other hand. Восьме. However, although, nevertheless. Дев'яте. Even, in spite of, even though, even, despite. Десяте. Unfortunately, unluckily, unlikely. Одинадцяте. Furthermore, since, due to the fact that. І 12. In summary, to cut a long story short, in conclusion. Подивіться зараз уважно на цей твір і, будь ласка, подумайте, які дві з запропонованих відповідей є правильними, і їх можна використовувати в цих спеціально відведених місцях, а яка відповідь є неправильною. Перевіримо. Перше. Правильні відповіді. While, whereas. Друге. If, whether. Третє. Obvious, undoubtedly true. Четверте. Even, also. П'яте. Nevertheless, however. Шосте. In summary, to sum up. Сьоме. On the contrary, on the other hand. Восьме. However, nevertheless. Дев'яте. Even, in spite of, even, despite. Десяте. Unfortunately, unluckily. Одинадцяте. Since, due to the fact that. І 12. In summary, in conclusion. Далі у вас є можливість подивитися на оригінальний текст цього твору і прочитати його. Перевірити себе. Молодці. Отже, підсумуємо. Перший абзац і у першому, і у другому творі був вступом. В ньому ви побачили загальну інформацію щодо теми твору та чітко висловлену думку з цього приводу. В основній частині, у другому абзаці, ви побачили, як автор надавав факти, що підтверджували його думку. В третьому абзаці було наведено протилежну думку. І ви також можете пояснити, чому ви вважаєте її неправильною чи недоцільною. І ще може бути абзац «Висновок». Звичайно, в ньому ви просумуєте всі факти і узагальнюєте головну ідею твору. Пам'ятайте, ніколи не починайте твір, не склавши план. Кожна нова думка має починатися з нового абзацу. Вона має бути підтримана логічним доводом. У вас буде можливість передивитися іще корисні фрази,
до цього варіанту твору. Перейдемо до наступного виду твору. Твір, що зважує всі переваги та недоліки певної теми. Він ще називається argumentative composition. Аргументативний твір завжди формальний, завжди безособовий, в якому ви, як очікується, розглянете тему з протилежних точок зору і дасте збалансований роздум або вашу думку. Такі словосполучення, як believe or think, треба використовувати лише у останньому параграфі, де ви будете давати вашу особисту думку. Хороше аргументативне есе, тобто есе, яке висловлює думку за і проти, повинно складатися із вступу, де ви даєте тему, потім основна частина, яка складається із 2 параграфів, і вашої думки за, з підтриманням її, а також вашої думки проти, із підтриманням її доцільною інформацією або прикладами. Останній параграф, в якому ви сумуєте аргументи і даєте збалансований погляд на ту чи іншу проблему, називається conclusion. Запам'ятайте, будь ласка, decide on the points for and against the topic before starting your composition. Складіть план. Ніколи не пишіть аргумент за чи проти, не підтримуючи його. Наприклад, one disadvantage of driving a car is that it creates pollution. This is evident from the poor air quality found in cities where there is a lot of traffic. Далі, не використовуйте короткі форми і сильні особисті почуття. Кожен абзац повинен починатися з пропозиції, теми або вироку, який підсумовує те, що пункт про наступний пункт говорив. Наприклад, there are many advantages to owning a car. To begin with, it allows you. However, owning a car has a number of disadvantages as well. Firstly, you need to. І так далі. Використання зв'язних слів абсолютно необхідно для написання такого виду твору. Подивіться на список корисних фраз, слів та словосполучень. Firstly, to begin with, in the first place, one point in favor of, one point against, one advantage of is, one disadvantage of is і так далі. Подивіться ще на список. Ці фрази теж корисні для того, щоб починати параграфи та зв'язувати свої думки. Secondly, what is more, furthermore, a further advantage of is. Для того, щоб подавати контрастну ідею. However, on the other hand, although, in spite of. Та для того, щоб підвести підсумок. To sum up, in conclusion, on balance, all things considered і так далі. Зазвичай можна завершити ваш твір теж риторичним питанням. Наприклад, would it be better to watch various species gradually becoming extinct? Або можна дати читачеві почву для роздумів. Наприклад, if it weren't for zoos, many people would never have the chance to see a live wild animal. І зараз повернемось до цікавого, до практики. Подивіться, будь ласка, на вправу, прочитайте її завдання. Read the beginnings and endings and say which technique has been used for each. Then match them. Нагадаю вам first and last paragraph techniques.
Ви можете закінчувати або починати параграф незвичайним фактом unusual scene or situation. Наприклад, the sight of a huge lion dozing in the corner of a cage with no interest in its surroundings. І далі ваша думка. Або ви можете адресувати читачеві напряму. Наприклад, have you ever wondered whether animals in captivity are happy? Також ви можете задати риторичне запитання, яке буде показувати тему вашого твору. Наприклад, are there really more advantages than disadvantages to keeping animals in zoos? В останньому параграфі ви можете дати збалансований роздум або вашу думку. Наприклад, так. To sum up, keeping animals in captivity can be cruel and unnatural, but it's also necessary. Або, наприклад, риторичне запитання. Would it be better to watch various species gradually becoming extinct? Або, як ми вже казали, можна дати читачеві почву для роздумів. Передивіться, будь ласка, ці приклади і намагайтеся самі тренуватися, записувати такого роду риторичні запитання або адресувати читачеві свою думку. І так, сама вправа. Beginnings. Did you ever dream of becoming a doctor when you were young? Although it can be a very rewarding career, being a doctor also has its drawbacks. Друге. Imagine going to school all day long and then having to work as well. Many young people decide to attend school and have a part-time job at the same time. This can have both advantages and disadvantages. І третє. Cooking is something that few of us have time to do in today's fast-moving world. But does eating out really have as many advantages as people think it does? А тепер закінчення. Перше. It's up to each individual to decide whether he or she would benefit from working and studying at the same time. However, isn't it a pity that many simply have no choice due to poor financial situations? Друге. On balance, the life of a doctor can be both exciting and very demanding. Not everyone is suited for it, especially as it's not a profession with room for mistakes. І третє. All in all, while eating out does have its advantages, it's not something we should make a habit of. Perhaps we should all try to make time in our lives to eat properly. Пропоную вам подивитися уважно на ці початки і закінчення твору і поєднати цифри 1, 2, 3 із літерами A, B, C. Проаналізуйте, будь ласка, яким способом автор починав і закінчував свій твір. У першій цифрі я бачу, що автор напряму звернувся до читача. У другій цифрі я бачу, що автор дав незвичайну ситуацію. І у третій цифрі автор звернувся до нас із риторичним запитанням. Молодці. І з цим ви теж впоралися. Далі друга вправа. Прочитайте, будь ласка, завдання. Choose the appropriate word from the brackets to join the sentences. Number 1. We are working to protect the environment. It's a difficult job. Слова, які ви можете використовувати або although, або besides. Вирішуйте самі. Друге. Computers can be fun. They can help us learn. Як ви зробите? Перевіримо далі. Number 3. Free education should be available to everyone.
People should be able to attend a private school if they choose to do so. Number 4. We must give money to underprivileged countries. We should help them to make use of their natural resources. 5. There is more smog over the city. The new factory is polluting the air. Number 6. Junk food is bad for you. It can be very expensive. Number 7. Outdoor holidays can be enjoyable. The weather may spoil them. Вирішуйте, яким словом можна поєднати це речення. Number 8. Learning a foreign language helps you understand another culture. It may offer you better job prospects. 9. Team sports provide good physical exercise. You learn to cooperate with others. І 10. Modern medicine has found a cure for many diseases. There are still many more which are not curable. У вас є хвилинка для того, щоб поєднати речення за допомогою цих слів, які були вказані у дужках. Перевіримо. We are working to protect the environment, although it's a difficult job. Computers can be fun. Moreover, then they can help us learn. Free education should be available to everyone. However, people should be able to attend a private school if they choose to do so. We must give money to underprivileged countries. In addition, we should help them to make use of their natural resources. There is more smog over the city because the new factory is polluting the air. Junk food is bad for you. Furthermore, it can be very expensive. Outdoor holidays can be enjoyable, although the weather may spoil them. Learning a foreign language helps you understand another culture. Moreover, it may offer you better job prospects. Team sports provide good physical experience so that you learn to cooperate with others. Modern medicine has found a cure for many diseases. On the one hand, there are still many more which are not curable. І третя вправа. Прочитайте, будь ласка, уважно завдання. Read the following model, list the points for and against, then answer the questions. Вам треба прочитати, знайти думки за або проти заданої теми і відповісти на запитання. Запитання такі. Перше. Which first paragraph technique has been used? What justifications does the writer use to support his arguments for and against? Which linking words have been used? Is it a balanced argument? Твір називається Discuss the advantages and disadvantages of tourism. У вас є декілька хвилин, щоб із ним ознайомитися. А тепер перевіримо відповіді. І так. Яка first paragraph technique була використана? Have you ever thought about the effect tourism can have on an area? Автор напряму звернувся до читача. Which justifications does the writer use to support his arguments for and against? Ви бачили, що автор використовував такі словосполучення. Tourism provides employment. Це є advantage. Або Councils have more money to spend on expanding and improving their facilities.
Це теж є на користь advantage. Але далі автор наводить такі фрази. Deal a great deal of harm. Pollution. Local traditions and lifestyles are replaced. Це, звичайно, вже підтримка аргументів against. Або ще conflicts between young and old. Which linking words have been used? Які слова-зв'язки автор використовував? Напевно, ви побачили. What is more, thus, on the other hand, in addition, in conclusion, however. Добре. І ще вам буде запропоновано прочитати твір, який написав студент, і на який я отримала фідбек від англомовного викладача. Подивіться, будь ласка, на твір. Темою твору була така думка. Discuss the differences between the way of life in your country now and the way of life in the past. От що написав студент. Подивіться і прочитайте. I come from China. China is interesting country. It have a long history. Now it develops very fast. Before 70 years, the war finish. People's life is so hard because they no money, no food, no light, no TV, no book. But they are work hard on the land. In last 50 years, the government start a new building program. The people's life improve every day by day. China opened the door to the world. Now we have a lot of modern city, just like Beijing, Shanghai. Now many people live in China, play in China, work in China. The number of people in the cities is very large, which make China have to build. In the year of 2008, because the Olympic Games, the whole world's eye on China. In the future, I'm sure China will be better than today. China will always better than yesterday. Сподіваюсь, ви помітили деякі помилки у цьому творі. Цей твір прочитав англомовний вчитель і написав свій фідбек. Дозвольте мені запропонувати вам прочитати цей фідбек. Strengths and weaknesses in this essay. Let me tell you what I think about this essay in terms of three issues you have mentioned. Content, organization and language. Бо я запросила його перевірити на предмет змісту, організації цього твору і мови, яка використовується. Він написав: Well, the student has got some content in there. He has got some good ideas, but his ideas aren't very well developed. And we don't have many details. For example, he has written, the people's lives improve day by day. But he hasn't given us as many details about that as we need. In terms of his organization, his paragraphing is quite basic and his paragraphs are short. And there are very, very few linking words. So his ideas aren't well connected. In terms of language, we can understand that he is saying what he is saying, but there are quite a few errors. He has problems with his verbs, so he writes it have rather than it has. He doesn't use punctuation very well. He uses a lot of full stops, but that's because his sentences are very short and not linked very well. He doesn't use commas or capital letters, so he needs help with working out how to punctuate his text better. His spelling is a problem. As well, in a couple of cases, he spelled, for example, interesting and better wrong. Ну, ви побачили, що
багато чого можна було б доробити у цьому творі. Цей студент зробив роботу над помилками. Ви можете прочитати і побачити його наступну версію цього ж самого твору. І реакція англомовного вчителя була вже така. Прочитайте, будь ласка. Він написав, що тепер цей твір є більш логічно зв'язаним. Тепер можна побачити, що студент зробив план перед тим, як почав писати твір. Тепер в нього є наявність параграфів. В нього є основні думки і приклади до цих думок. В нього є зв'язувальні слова. Він дав conclusion, тобто він завершив свій твір, пробачаюсь. І фінальна фраза цього вчителя з приводу цього твору була така. He has done really well. Тобто, ви бачите, якщо потренуватися, якщо, можливо, дати ваші твори перечитати вашим вчителям і попрацювати, скористатися нашими порадами, то нічого неможливого немає і можна з другої, з третьої спроби написати гарний твір, чого я вам і бажаю. І так, завершуємо. Третій і останній вид твору є твір, який пропонує вирішення певної проблеми. Цей твір є зразком формального ділового мовлення, в якому пропонуються шляхи вирішення певної проблеми та наслідки чи результати, до яких вони призведуть. Англійською це називається Essay Providing Solutions to Problems. Подивіться, будь ласка, з чого складається такий твір. Він, звичайно, складається із introduction. У першому параграфі ви презентуєте проблему і причини цієї проблеми. В основній частині, в другому і третьому параграфі, ви запишете ваші пропозиції щодо вирішення проблеми. До окремих частин проблеми окремі параграфи. Звичайно, використовуйте linking words для того, щоб link your ideas. І в останньому параграфі, у завершенні, будь ласка, сумуйте ваші варіанти вирішення проблеми. Можна ще додати іншу інформацію. Зараз знов-таки прочитайте, якими техніками можна користуватися при написанні такого роду твору. Перше. Addressing the reader directly. If you want to help the environment, there are lots of things that you can do. Ну, наприклад, так. Друге. Using a quotation, a sentence or phrase from a book or from a play. Don't forget to mention the name of the person who said and wrote it. Але не забувайте вказати ім'я того, хто сказав фразу, яку ви використовуєте. Наприклад, American anthropologist Margaret Mead said, "We have nowhere else to go. This is all we have." Третє. Using a rhetorical question. Знов-таки риторичне питання, яке не потребує відповіді. Is it important to protect endangered species? Наприклад, так. І ще подивіться, будь ласка, на корисний вокабуляр. To make suggestions. It would help if. It would be a good idea if. Another useful suggestion would be to do something. Or a useful suggestion would be to do something. The situation could be improved if. Or the situation could be improved by. Steps or measure should be taken in order to solve or to deal with the problem. To present results and consequences. Ви можете використовувати наступні фрази, щоб показати результат вирішення проблеми або наслідки.
Наприклад, такі фрази. In this way, this would, then, if, the result would be, the effect or consequences or the result of would be. Зараз прочитайте, будь ласка, приклад твору, такого роду твору. Він називається How can we make our planet a safer place for animals? Is our planet a safe place for animals? Unfortunately, it doesn't seem like it. Thousands of species have become extinct and many more are now endangered. We need to do something fast before it is too late for them. Firstly, measures need to be taken to protect our wildlife. The destruction of threatened animals' habitats should be illegal, with long prison sentences for people who break these laws. This would protect animals and the environments they live in. Another solution is to promote education about endangered species. If people are aware of the problem, then they will buy fewer products made of materials such as ivory or fur. Finally, we should create more international parks and conservation areas. This would allow animals to live and breed safely in their natural habitats. As a result, their numbers would increase and species would not die out. In conclusion, there are many ways to make our world a better place for animals. We all need to do whatever we can. As Malcolm Bradbury said, if you are part of the solution, you are part of the problem. Проаналізуємо. В першому абзаці ви побачили, був вступ, і в ньому чітко було визначено проблему і висловлена думка, особиста думка автора з приводу проблеми. В основній частині, у другому абзаці, було запропоновано один із варіантів розв'язання проблеми та пояснено його наслідки або результати. Далі ви побачили, що було запропоновано другий варіант розв'язання проблеми з поясненням наслідків та результатів знов-таки. Абзаців може бути стільки, скільки варіантів вирішення проблеми ви маєте. Далі було заключення, і в заключенні ви побачили, що автор підсумував головну тему твору. Будь ласка, запам'ятайте, перш ніж починати, обмірковуйте проблему. Занотуйте 2 чи 3 варіанти її вирішення. Наприклад, problem suggestion, result. Прочитайте і подивіться, проаналізуйте подані проблеми і варіанти їх вирішення. І так, подані проблеми. Bullying at school, stress before exams, school vandalism, car theft, hazards of shopping online. Suggestion до цих проблем. Talk to an adult you trust. Make a revision timetable. Install CCTV cameras. Park in a safe place or in a garage. Make sure your computer has security features. А також подивіться на колонку, де вказано результат такого вирішення такої проблеми. They will be able to help. And you will not suffer alone. You will be more organized. Vandals will be caught red-handed. Thieves will not have easy access to your car. Hackers will not be able to see your card number details. Як бачите, все, що вам залишиться, це поєднати такий план у речення, sentences, та потім у параграфи. Почніть твір з чіткого визначення проблеми та її наслідків. Кожну нову думку щодо вирішення проблеми та результатів починайте з нового абзацу. Використовуйте відповідні сполучники. Подивіться, будь ласка,
як я пропоную вам це робити. To make suggestions. Useful phrases. A useful suggestion, another solution to be, it could be solved by, another way to, is. Or another way to would be. The situation could be improved if, or the situation could be improved by. It would be a good idea if. Або it would be a good idea too. It would help if we, or people, or governments do something. Наступне. To present results and consequences. Як розповісти про результат вирішення проблеми або наслідки. As a result, this would mean that, in this way, by doing this you or people or we would. If the result would be. Thus, the effect or consequence or result of would be. Це були 3 варіанти творів. Я бажаю вам практикуватися, вірити в себе, перевіряти написання ваших листів або творів і пам'ятати, що ще багато часу і ви все встигаєте. До побачення!